Тарас, убытки в экономике ждать и когда? Во-первых, нужно вернуться к тому, что эта ситуация уже как бы не первый раз возникает. Тобто, по-перше, вона виникла, коли почався конфлікт. По-друге, це вже друга зима, коли ми проходимо в цих правових умовах. І розмова велася така сама. І в 2014 році, в 2015 році, в 2016 році, і зараз. Проблема головна полягає в тому, що заважало всі ці три роки просто щось, хоч трошки щось поміняти. Чому ми завжди повертаємось до питання надзвичайного стану? Надзвичайний стан – це юридична конструкція, яка дозволяє не слідувати правилам функціонування ринку і в ручному режимі переналаштовувати. Тобто де-юре це не є погано. Але де-факто минулого року власне дискусія з бізнесом щодо скорочень цих постачань була не такою гарною, як ви говорите. Зазвичай це просто було доведено до відома обленерго, що мінус 20% споживання, і всім відрізають. І ми намагалися налагодити цей діалог, і це насправді досить складно робиться. І, на жаль, наші постачальники електроенергії, вони не готові працювати зі споживачами промисловими так, щоб справді там де врахувати ці виробничі цикли. Питання і зараз звучить в тому, що фактично в режимі надзвичайного стану цю ситуацію можна розрулити. Але якщо ми, грубо кажучи, і комісія НКРЕКП йде на зустріч ринку і збільшує тарифи, якщо ми три роки вже фактично перебуваємо в цій ситуації, питання полягає в тому, чому держава разом з суб'єктами ринку не змінили ті логістичні обставини, які склалися. Вони не склалися вчора, вони склалися вже три роки, як склалися. За цей час можна було поміняти і перевернути. Ну, в вчорашньому рішенні СНБО, кстати, це все було відображено. Всі проблеми, і, в общем-то, власть, грубо говоря, призналась во всьому тому, що вона три роки не робила. Я хотів просто ще швидко спросити, ну, можливо, в режимі бліца у експертів, а що ви бачите от зараз в цій блокаді більше? Спонтанні дії активістів, яким присоединились політики, или целенаправленную акцию политиков против власти? Тарас, можете вы начать и дальше? Я могу начать, я говорю, дуже коротко, потому что, насправді, тут теж питання до того, чому блокаду робити зараз і чому вона не триває три роки. Тобто ситуація зараз, в лютому 2017 року, нічим не відрізняється від постачання того ж самого вугілля 2,5 роки тому. Тобто питання в тому, Роттердам Плюс так само вже півроку як діє. Чому це зараз робиться і яка мета? Це питання до політиків. Тому що насправді це можна було би робити з першого дня в зміни обставин.